Україна, окрім європейської інтеграції, відмовляється від позаблокового статусу. Генеральний секретар НАТО у вівторок у Брюсселі заявив, що Україна самостійно вирішуватиме перспективу свого членства у НАТО. Якщо така заявка буде подана, НАТО її розгляне, заявив генсек Альянсу. Представники країн-членів НАТО також вкотре засудили російську агресію в Україні. У спільній заяві вони назвали дії Росії умисною дестабілізацією ситуації, звинуватили Москву у порушенні домовленостей, зокрема Мінської угоди. Окреме занепокоєння НАТО викликає скупчення російського війська в акваторії Чорного моря. З деталями засідання міністрів закордонних справ 28 країн-членів Альянсу у Брюсселі далі Ярина Матвійчук. Яку стратегію має обрати НАТО після року російської агресії в Україні? Одна з головних тем зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу. Нещодавно призначений генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав дії Кремля викликом безпеки. НАТО має бути сильним і сьогодні, і завтра, щоб гідно зустріти будь-які виклики як зі Сходу, так і з Півдня. 2014 рік генсек НАТО описав як рік агресії, кризи та конфлікту. За його словами, на порядку денному зустрічі стояло чотири головні питання. Зокрема, угода про посилення сил для протистояння зростаючій російській агресії, домовленість про створення сил швидкого реагування НАТО, збільшення підтримки Україні, а також підписання угоди про підтримку місії НАТО в Афганістані. Столтенберг запевнив, що Альянс продовжуватиме тиснути на Росію і допомагати Україні. Будь-яке порушення міжнародно визнаних кордонів України – це те, що ми рішуче засуджуємо, і ми підтримуємо зусилля України захистити себе. НАТО підтримує Україну як політично, так і практично, зокрема через трастові фонди. Вони запрацюють сьогодні. Ми оголошуємо запуск цих трастових фондів. Пан Столтенберг наголосив також на підтримці економічних санкцій проти Росії. Окрім того, оскільки Альянс, за його словами, не має можливості надати українському війську зброю, НАТО не заперечує, якщо таку допомогу нададуть окремі його члени. Загалом генсек є прихильником ідеї ізолювати Росію як способу впливу на Кремль. Про необхідність збільшити тиск на Москву напередодні зустрічі НАТО заявила і представниця Євросоюзу. А от глава зовнішньополітичного відомства Німеччини приїхав до Брюсселя із менш оптимістичним настроєм. За його словами, з початку конфлікту Росія не дуже реагує на зовнішній тиск. Після виборів у Східній Україні, які були нелегітимними, які ми не визнали, ми ризикуємо повернутися до того підвішеного стану, в якому були у вересні, коли взялися за деескалацію конфлікту. Штайнмаєр вважає, що ізоляція Росії зробить її ще більш небезпечною. 1 грудня напередодні саміту посол США в НАТО Дуглас Лют звинуватив Росію у здійсненні безвідповідальних військових маневрів, які загрожують безпеці людей. А Росія тим часом продовжує провокувати західні країни. У той час, як у Брюсселі засідали міністри закордонних справ НАТО, один з членів Альянсу, Норвегія, заявила, що російський винищувач у міжнародному повітряному просторі наблизився на небезпечну відстань до Норвегії. Норвезького військового літака. За інформацією НАТО, лише за минулий рік російські літаки без попередження порушували або наближалися до повітряного простору країн Альянсу 400 разів, що вдвічі більше, ніж роком раніше. Ярина Матвійчук, Голос Америки.